На Закарпатті виявили чергову партію контрабандних цигарок, а на Сході знову загинуло двоє українських військовослужбовців. Про ці та інші новини дня розповімо у цьому випуску. В студії працює Анна Товт. Сьогодні у часі. Дивіться про таке. Вирок. Судова тяганина довкола магазину «Корзо». Відмовили у лікуванні. Право на охорону здоров'я. Відкрили новий спортивний майданчик. Шкода екології. Ліс – не смітник. Врятуй життя. Патрульні стали донорами. Народжені в прихистку. Ведмеже поповнення. За минулу добу зафіксовано 53 обстріли позицій Збройних сил України з боку бойовиків. В результаті двоє військовослужбовців загинули, шестеро отримали поранення. Про це повідомили в штабі АТО. Найбільше число обстрілів бойовики здійснили на Приморському напрямку. В Україні з початку 2017 року в пожежах загинула 801 людина, повідомили в Державній службі надзвичайних ситуацій. Лише минулої доби в Україні виникло 196 пожеж, в яких загинуло 3 особи та ще 3 постраждали. Здебільшого основними причинами виникнення загорань і як наслідок загибелі людей є власна недбалість громадян та нехтування правилами пожежної безпеки. Паління у ліжку, перенавантаження або несправність електромережі та побутових приладів часто призводять до пожеж у помешканнях. В Україні змогли працевлаштуватися лише 40% переселенців. Про це свідчать результати звіту Національної системи моніторингу ситуації з внутрішньо переміщеними особами в Україні, складеного Міжнародною організацією з міграції. Вказується, що лише 41,5% переселенців вдалося знайти роботу. Водночас більшість внутрішньо переміщених осіб перебувають на обліку в органах соціального захисту Міністерства соціальної політики. Закарпатські піротехніки знищили небезпечні знахідки. З початку 2017 року групою піротехнічних робіт було здійснено 36 виїздів, під час яких фахівці ДСНС вилучили та знищили 140 вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. 10 травня піротехніки ДСНС здійснили 2 залучення в ході планового проведення робіт із розмінування у селі Тернівці Ужгородського району було виявлено та в подальшому знищено артилерійський снаряд. А надвечір рятувальники ДСНС вже працювали у селі Минай, що на Ужгородщині. Напередодні місцевий мешканець виявив у привезенні йому для городніх робіт землі гранату F1. Управління ДСНС України у Закарпатській області в черговий раз нагадує правила поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Якщо ви побачили в землі чи траві підозрілий предмет, у жодному разі не чіпайте його. Тим паче, не намагайтеся самостійно розібрати боєприпас, оскільки ваші дії можуть спровокувати вибух. Замість цього, огородіть місце знахідки, щоб інші люди усвідомлювали небезпеку, і повідомте про виявлений вибуховий предмет до служби порятунку за номером 101. Пам'ятайте, що небезпечні знахідки вилучаються та знищуються підриванням виключно на спеціально відведених полігонах. В обласному центрі відбулося засідання апеляційного суду стосовно скандальної справи магазину «Корзо». На слухання з'явилися усі сторони конфлікту. Яке рішення ухвалив суд, знає Тетяна Легеза. 4 роки триває конфлікт та судова тяганина довкола магазину «Корзо». Потерпіла сторона подала апеляційний позов щодо притягнення обвинуваченої саме до кримінальної відповідальності. Бо ж попередня інстанція оголосила надто м'який вирок з огляду на скоєне. Дії пані Запорожець в ході розслідування і розгляду справи в суді першої інстанції були кваліфіковані за більш м'якою статтею кримінального закону, що дало можливість уникнути реального відбування покарання. Фактично суд виніс вирок, яким засудив на 4 роки позбавлення волі, але тим самим звільнивши її від відбування покарання. Позивачі пояснюють свою позицію тим, що на перших порах конфлікту товариство намагалося мирно врегулювати ситуацію. Однак цю позицію не підтримала нині вже обвинувачена. Колись ми її просили, не то, що ми просили її, щоб вона йшла на мирову, ніяк. Зараз уже вона нам за 4 роки стільки поїла нервів, нас і били з магазину, викидали, що вона тих тітушок не мала, знаєте, то вже дуже тяжко.
У залі суду під час дебатів представник обвинуваченої зауважує, що скарга потерпілих безпідставна і ґрунтується на припущеннях. Не відповідає фактичним обставинам кримінального провадження і дослідженим по судовому засіданні. Сама ж обвинувачена свою провину визнає та пояснює, як розпорядилася коштами товариства. Запевняє, що щиро кається. Грошові кошти я витратила в подальшому на особисті потреби. Свої вину вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України, визнаю повністю. Щиро розказую та зобов'язую добровільно повернути товариству розплачені мої грошові кошти. Суд ухвалює рішення направити справу в першу інстанцію на новий розгляд, тобто до Ужгородського міськрайонного суду. Жителі Мукачівського району і надалі скаржаться на відмову у наданні їм медичної допомоги працівниками Мукачівської ЦРЛ. І це при тому, що кошти з бюджету району на лікування пацієнтів з сіл та селищ Мукачівського району перерахували. Чому людям відмовляють у лікуванні, намагалися з'ясувати наші журналісти. Кожна людина має невід'ємне і непорушне право на охорону здоров'я. Однак інколи трапляються інциденти, коли медики про це забувають. Ситуація в Мукачівській ЦРЛ – яскравий тому приклад. Нещодавно ми розповідали про жителів Мукачівщини, яким відмовили у належному лікуванні у Мукачівській ЦРЛ. Прийшла, але чи врачка, ну я не знаю там. І каже, що потисніть мені пальці. Я її так потисла. Нічого. Міста немає. Бо у нас прибули із інфарктом жінки, а каже, місця немає. Пацієнти з підозрою на тромбоемболію, синдром вертебральної артерії з внутрішніми кровотечами були відправлені у дільничну лікарню, де їх лікували тим, що є. Але отримати допомогу такого рівня, як передбачено у таких випадках, люди не могли. Цікаво те, що після відмов у Мукачівській ЦРЛ не всі зверталися вже і у дільничну лікарню. Людям чи то соромно, чи вони просто бояться поскаржитися на дії медиків. У будь-якому разі таких випадків не мало б уже бути після перерахування коштів з бюджету району в ЦРЛ на лікування жителів Мукачівщини. Але голова Мукачівської РДА каже, що особисто до нього вже звернулося декілька людей, яким відмовили надавати медичну допомогу вищезгаданій установі. 5, ну можливо 10 скарг в мене є. Один приклад в мене є взагалі чудовий, тобто людина приходить, каже, я помираю, в мене серце хворе, мені відмовляють в лікуванні. Кажу, пишіть скаргу. Ні, не буду. Ну, кажу, ну а як я можу допомогу надати вам, якщо ви відмовляєтесь? Невдовзі пацієнт заяву все ж таки написав, але потім, зі слів голови Мукачівської РДА, її відкликав, оскільки в лікарні на нього чинили тиск. Проте, як було сказано, є близько десятка заяв і вони вже передані в прокуратуру. А тим часом ще одному пацієнту з району відмовили у допомозі в Мукачівській ЦРЛ. Жінка 10 травня поступила у приймальне відділення. Проте… Їй було відмовлено в госпіталізації в ЦРЛ, направлена на дільничну лікарню Великі Лучки. Стан, напевно, був все-таки недооцінений, тому що хвора була в важкому стані і пішло погіршення на вечір. І зараз ми розбираємося і думаємо, як допомогти з тим, щоб, звичайно, там перенесений інсульт, цукровий діабет, і він… Захворювання тече з ускладненнями. Інсульт був буквально 2 місяці тому що такий період важкий і складний. Ну, це такий неприємний випадок. Я думаю, що ми розберемося. Тепер жінка лікується у дільничній лікарні і лише планується її переведення в Мукачівську ЦРЛ. Про те, чи не буде запізно, невідомо. І знову ж таки питання. Такий інцидент – випадковість чи пацієнтка – заручниця ситуації, в якій хтось комусь щось прагне довести. У будь-якому разі, матеріальні питання можна з часом вирішити, а повернути людині життя – ні. Чимало жителів Мукачівщини нехтують своїм правом на відшкодування витрат за оплату комуналки. Люди віддають левову частку коштів за дорогий газ та електроенергію, при цьому оформлювати субсидію не поспішають. Чому, дізнавалася Алла Легеза. Сім'я пані Єви тільки восени минулого року подала заявку на оформлення субсидії. Жінка і сама не розуміє, чому не скористалась своїм правом раніше. Гарантовану державою допомогу їм нарахували швидко і без проблем. Тепер із субсидією сплачувати за дорогий газ та електроенергію набагато легше. Легше, звісно, що легше. Ми платили там 670 гривень. І так, ну, більш-менш, можете мирити.
Без субсидії перезимувати було б важче і пані Марії із села Горанда. Жінка каже, допомогу нарахували значну. На отопительний сезон 2028 гривень. Усе ж сьогодні у Мукачівському районі досить мало отримувачів державної допомоги. Тільки близько 40% сімей у соцзахисті на обліку. На відшкодування оплати житлово-комунальних послуг їм нараховано 82 мільйони 724 тисячі гривень. Станом на травень 2017 року в районі нараховується 29 тисяч дворогосподарств. Кожне з дворогосподарств, звичайно, має право звернутися на отримання житлової субсидії. Станом на травень місяць на обліку у нашому управлінні знаходиться 11 540 дворогосподарств. Це на компенсацію по оплаті житлово-комунальних послуг. І ці показники замалі, каже начальник соцзахисту Мукачівської РДА. Згідно із планом, доведеним районному управлінню субсидією, на Мукачівщині має користуватися не менше 16 800 сімей. За словами Олександра Нем'ю, більшості заявників нараховують допомогу швидко і без проблем. Все ж люди часто бояться невідомого. Мовляв, клопоту із цим багато, а користі не буде. Або ж, що субсидію призначають тільки офіційно працюючим, чи відмовляють тим, хто має власне авто, тощо. Все це міфи. Люди інколи, використовуючи невірну інформацію, свідомо йдуть на те, щоб не подавати документи на розрахунок. Вже були випадки, де люди казали, що вони не хочуть отримувати, здавати документи на субсидії, тому що 10% від дворогосподарства буде належати державі. Це є повний абсурд. Навіть ті, що знімають квартиру чи будинок, мають право на субсидію. В управлінні соцзахисту кажуть, не радять, а наполягають, аби люди подавали заяви на оформлення субсидії. В середньому на сім'ю приблизно виходить від 1,5 до 3 тисяч гривень щомісячно на газопостачання та електроенергію. Жителі тих сіл, де немає централізованого газопостачання, мають право оформити субсидію на тверде паливо. Скористалися такою допомогою у районі сьогодні 1242 сім'ї. Якщо ми говоримо про субсидію на тверде паливо, тобто у кого немає під'єднання до централізованого газопостачання або взагалі його немає, то люди мають право на отримання цього компенсації на тверде паливо. Виходить до 3 тисяч гривень. Але у цьому випадку сім'я отримує одноразовий платіж. Одноразовий платіж. На тверде паливо, хочу ще зауважити, на тверде паливо подаються документи щороку. Багато жителів негазифікованих сіл навіть не знають про такий вид субсидії. Значить, звертати. Тож, аби оформити субсидію, потрібно небагато – подати заяву і декларацію. Заяву та декларацію може подати будь-який уповноважений член сім'ї, можна подати через відділення зв'язку, тобто через Укрпошту, можна подати також онлайн заявочку або через уповноважену особу від селищної сільської ради. Незалежно від того, є член родини підприємцем, чи він є непрацюючий, чи взагалі людина має інші пільги, адже є і пільгова категорія населення. Родина має право подати на документи на обрахунок. Оскільки багато людей погано володіють інформацією про принципи нарахування субсидії, в управлінні соціального захисту планують проводити виїзні зустрічі із громадами кілька разів на тиждень. У Руському полі відкрили сучасний спортивний майданчик. Його споруджували не один рік і от нарешті здали в експлуатацію. Місцева дітвора неабияк радіє такій події, адже тепер матимуть де займатися улюбленими видами спорту і з користю проводити свій вільний час. Радість із юними спортсменами розділила і Яна Шершун. Ще в 2012 році футбольна збірна школи Руського поля тріумфувала у турнірі, присвяченому Євро-2012. Тоді юним спортсменам тодішній голова ОДА за здобуту перемогу обіцяв спорудити спортивний майданчик. Але вже за декілька місяців селу запропонували взяти на себе 50% робіт і, відповідно, коштів на його будівництво. Я десь маю ще той листочок, де було викреслено село Поле, Руське залишилося, Поле, а написано Мокре. Майданчик звели у селі Руська Мокра, а руськополівські спортсмени продовжували тіснитися у шкільному спортзалі. При тому, що спортивні досягнення місцевих юніорів досить вагомі. У 12-му виграли в область і потім у Франковську зоні грали. Ну, ми з 5-го місця
районі ніколи не дивилися. Перше, третє, друге. Досягнення наших учнів у спорті є досить значними. Це і футбол, і легка атлетика, і інші види спорту. І крім того, це дасть можливість нам розвантажити спортивний зал школи і проводити заняття фізкультури. Надія з'явилася після того, як Руське поле увійшло до складу Тячівської об'єднаної громади. Населений пункт отримав додаткові надходження і міг певну суму використати для завершення будівництва спортмайданчика. До того ж, 550 тисяч гривень надійшло із обласного бюджету. І ось новий, сучасний, зручний спортивний майданчик з синтетичним покриттям у Руському полі нарешті відкрили. Всі в захваті – і колектив школи, і присутні гості, і чиновники. Найбільше ж радіє місцева дітвора. І вже дають свою експертну оцінку зведеній спорт-арені. Файна трава, аути великі, файна сітка, вона ріс, чи там освітля. А видно, там файний стулик такий, корт взагалі такий. Копати на ньому мож, парашута файно летить. Що? Добре, що нам і зробили, будемо помалу грати в футбол. Тут резина, м'яко, паніш, подобається, стеж. До речі, це не єдиний майданчик, який з'явився у населеному пункті за останній рік. Повноцінну ігрову зону з гіркою та гойдалками для дітей нещодавно здали в експлуатацію. І вона вже користується популярністю серед місцевої дітвори. Ми спускаємося з горки і цеємося. І крутимося на тих качелях. Подобається дуже ця площадка, тому що на ній можна гратися з друзями. Ми тут з друзями граємося і виходимо на урок фізкультури і на перерві. І за великий стадіон можна гратися. Невдовзі тут мають з'явитися ще деякі об'єкти, адже проєкт облагородження цієї паркової зони реалізований не до кінця. Ми будемо і далі розробляти. Невдовзі, я думаю, ми поставимо тут і деякі спортивні тренажери, і будемо облагороджувати цю паркову зону, щоб це стало місцем відпочинку для жителів цього села. Я думаю, вони цього заслужили. До слова, аналогічні ігрові майданчики є практично у всіх населених пунктах, що входять до складу Тячівської ОТГ. В Україні стало на чверть менше мільйонерів. За 2016 рік більше 3 тисяч українців задекларували дохід більше мільйону гривень. Про це повідомляє сайт Державної фіскальної служби. Загалом цього року декларації про майновий стан і доходи подали майже 513 тисяч громадян. Загальна сума задекларованих доходів становить більше 50 мільярдів гривень. На допомогу українській армії протягом січня-квітня 2017 року закарпатці з отриманих доходів перерахували більше 60 мільйонів гривень військового збору. У порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження цього патріотичного платежу склали на 13,5 мільйонів гривень більше. Зокрема, лише у квітні цього року сплата військового збору в області склала понад 17 мільйонів гривень. Нагадаємо, що військовий збір утримується за ставкою 1,5% суми доходу, що є об'єктом оподаткування відповідно до статті 163 Податкового кодексу України. За 4 місяці на Закарпатті за зниженими ставками акцизу розмитнено 725 автомобілів, ввезених на митну територію України громадянами. До бюджету надійшло більше 63 мільйонів гривень платежів. Найбільше вживаних авто ввезено з Німеччини та Чехії. В основному громадяни надають перевагу автівкам середнього класу, а саме «Шкода» та «Фольксваген» 2012-2014 років виготовлення. Знижені ставки акцизного збору розповсюджуються на транспортні засоби, виготовлені після 1 січня 2010 року та діють до 31 грудня 2018 року. 11 травня у пункті пропуску вилок працівники Закарпатської митниці завдяки інформації оперативної групи міжрегіональної митниці Державної фіскальної служби припинили спробу незаконного вивезення з України тютюнових виробів. Під час огляду в автомобілі було виявлено приховані від митного контролю майже 6,5 тисяч пачок сигарет без акцизних марок України орієнтовною вартістю майже 100 тисяч гривень. Наразі складено протокол про порушення митних правил. Транспортний засіб вартістю майже 170 тисяч гривень та сигарети вилучено, повідомляють у Державній фіскальній службі України.
Чим тепліше за вікном, тим більше охочих відпочити на природі. Втім, нерідко після пікніків, які влаштовують відпочивальники, залишаються купи сміття. Лісівники закликають не викидати відходи просто неба, адже це завдає непоправної шкоди навколишньому середовищу. Гори сміття в лісі бачила і Світлана Комлєва. Прийшов відпочити на природу, не забудь за собою прибрати. В один голос закликають лісівники та мисливці. Навіть викинута жуйка, обгортка від цукерки, недопалок або ж целофановий пакет – це така собі бомба сповільненої дії, негативні наслідки якої ми побачимо лише через багато років. Цей стенд, який ми бачимо, він якраз зроблений для того, щоб наочно показати людям, за скільки років розкладається сміття. Ну, ми бачимо, є такі види відходів, які розкладаються декілька років, але переважна більшість сміття, яке є в лісі, це целофанові пакети, це пластикові пляшки, це скляні пляшки, це залізні банки. Вони розкладаються десятки, а то і сотні років. Найшвидше розкладається звичайна ганчірка близько року, пластик та памперси – 100 та 250 відповідно. А от скляні пляшки в лісі залишаться понад тисячоліття. Мало того, що вони розкладаються так довго, вони ще виділяють токсини. Вони є дуже шкідливими для навколишнього середовища. Більш дрібніші відходи лісові жителі сприймають як за їжу. Може бути отруєння. Ну і на місці скупчення сміття у лісі потім росте трава, потім молоді дерева не ростуть. Ну і само собою це жахливий вид антисанітарії в лісі. Варто відпочивальникам розуміти і те, що скло в сонячну погоду може спрацювати як лінза та спричинити пожежу, або ж стати причиною порізів для інших туристів та лісових тварин. Вони ж не розуміють, що це завдає великої шкоди тваринам. Тварини можуть поранитися, в дальнішому загинути від тих же порізів слідних пляшок. Про шкоду, яку залишене просто небо сміття може завдати, лісівники не припиняють нагадувати відпочивальникам. Ми постійно у процесі нашої роботи ходимо, проводимо рейди, як на порушення протипожежних правил, так і на порушення санітарних правил в лісах. Наші працівники навіть виходять і у вихідні, субота, неділя, зараз були травневі свята, виходять, ходять по лісу, знають, де будуть люди відпочивати, підходять до людей, представляються працівникам лісової охорони і просто проводять таку, знаєте, співбесіду з проханням не залишати вогонь у лісі, прибрати сміття за собою. І разом із цим пояснюють, чому це шкідливо. Утім, нерідко прибирати лісівникам та мисливцям доводиться власними силами. Якщо ми бачимо, що такі люди до нас приходять і віддихають там сім'ями і після себе залишають багато сміття, то ми їх попереджуємо, що це не можна так робити. Можна сказати, ми їм навіть можемо відмовити у використанні тієї чи іншої зони відпочинку. Варто нагадати, за забруднення лісів не так давно сума штрафу зросла з 50 до 25-50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. У рамках тижня безпеки дорожнього руху поліціянти краю організували акцію «Здай кров, врятуй життя». Копи вирішили самі здати кров для людей, які постраждали у ДТП, а також закликали інших не залишатися осторонь подібних заходів, адже ваша кров може врятувати чиєсь життя. Ніч міцного сну, добрий сніданок, хороший настрій та, звичайно, посвідчення особи. Запаслися усім необхідним і гайда у центр переливання крові. Нині поліцейські Закарпаття не просто охоронці закону і порядку, а й донори. У рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху патрульні поліцейські Ужгорода та Мукачева, поліцейські охорони взяли участь у акції «Здай кров, врятуй життя». Жертвували кров для осіб, постраждалих у ДТП. Поліція охорони вирішила долучитись до акції «Тиждень безпеки дорожнього руху» і здати кров для тих, кому вона потрібна. Також ми закликаємо всіх приєднатися до цієї акції, в кого є можливість, бажання. Це не страшно здавати кров. В обласній станції переливання крові зустріли полісменів радом. Як розповідає завідувач закладу Марія Фантович, сьогодні кров на вагу золота. Запаси у нас, не можемо похвастатися, що великі, є мізерні, в принципі, запаси. У нас приходять люди, коли стосується його сім'ї або його оточення близького. А чужа біль нас трошечки не так зачіпає. Такі акції нам дуже потрібні. А процедура переливання крові зовсім не страшна.
прийшов, зареєструвався, здав потрібні аналізи, далі булочка, чай і в приймальню. Головне, аби здоров'я дозволяло та й власне бажання було. Працівники центру переливання крові закликають закарпатців бути активними у донорстві. Полісмени ж розповідають, процес зовсім не болісний та ще й для здоров'я корисний. Взагалі здаю десь вже 8-10 раз. Відчуття добрі, напевно, можливо, тому що дотримуюсь певних правил, які рекомендують лікарі, тобто поснідати обов'язково перед здачею крові, не бути виснаженим. Нагадаємо, в Україні триває тиждень безпеки дорожнього руху, у рамках якого правоохоронці проводять профілактичні заходи. А користуючись нагодою, вкотре звертаються до жителів області з проханням бути обачними за кермом. Дотримуватись не лише в рамках цього тижня безпеки, а завжди. Завжди перестібатися, завжди бути уважними на дорозі. Хочемо звернутися до водіїв, щоб вони дотримувалися безпеки дорожнього руху. Ведмеже поповнення. В реабілітаційному центрі бурих ведмедів з'явились нові мешканці. Та цього разу їх не привезли здалеку. Перше потомство в напіввільних умовах принесла ведмедиця Маша. Працівники прихистку неабияк здивувались, коли після зими ведмедиця вийшла з берлоги не одна. Як почувають себе дитинчата, дізнавались мої колеги. Хоч на календарі травень в реабілітаційному центрі лише нещодавно настала справжня весна. Оскільки зима була сувора, ведмеді зі своїх барлогів не виходили довго. Та справжній сюрприз цьогоріч підготувала ведмедиця Маша. Здивуванню працівників, в прихистку не було меж, коли з барлогу вона вийшла не сама. У нас Маша народила двох ведмежат, так неочікувано, тому що в переповнений вольєр карантин був, випущено було молодого ведмедя. Ну, як по науковому тому, що ведмідь там неропродуктивний у 3 роки, не чекалося від нього таке. Ну, тобто самочка в нас погуляла. Народила потомство Маша приблизно у лютому-березні. За словами працівників центру, від себе вона не відпускає ведмежат ні на мить. Гуляє з малечою, мама ведмедиця переважно вранці. Решту часу вони сплять. На жаль, побачити перших ведмежат, які народились в реабілітаційному центрі бурого ведмедя, нам не вдалося. Молода матуся надійних охороняє у своїй барлозі. Коли поруч з барлогом гуляють інші ведмеді, Маша відчуває небезпеку для свого потомства. Занадто близько підходити не дозволяє нікому. Бачимо, що воно по її одному сигналу ведмежата зразу забігають до берлоги і не виходять. Вона охоче охороняє. Наблюдаємо, тут недалеко гуляє ведмідь Стелс. Тобто ведмежата по одному сигналу швидко забігають до берлоги. Ну, практично не ранком більш виходять погуляти, а зараз вони вже нагулялися, видно, сплять, поїли. Зараз працівники центру додали в раціон молодої матусі більше вітамінів. Новим мешканцям з одного боку радіють, адже це перше поповнення в прихистку, з іншого неабияк хвилюються за малих. Проблема, що якщо всі будуть народжувати, куди їх далі дівати, тобто в тому проблема стоїть. Будемо рішати десь відводити десь в інший вольєр, щоб відокремлити, раз щоб медвежата більш набрали вагу, трохи доросліші стали, тому що крупні самці, ведмеді можуть нести небезпеку для них. Тим часом у молодого татуся, мабуть, якісь свої ведмечі справи. До Маші він не навідується. От підростаюче покоління прихистку наповно тішиться теплим сонячним промінням і навіть вже приймають водяні ванни. Сьогодні буквально випустили ще двох ведмедів, то Тяпу і Настю. Перший раз ведмежата одного року, зараз гуляють, бачите, на майданчик для тренувань. І тварини сьогодні так подружилися, так потрохи вже знайомими, щоб в майбутньому випустити на велику ділянку, щоб освободити карантинні вольєри, тому що люди звертаються про те, що треба ведмедів забрати, а в нас нема місця. Хто ще не поспішає з'являтись на публіці, то це Бубочка. Тож чи не підготувала ця ведмедиця часом ще один сюрприз? Працівники реабілітаційного центру дізнаються вже незабаром. Відома долина поблизу Хуста вкрилася нарцисовим цвітом. Загалом це 256,5 гектарів унікальної заповідної території, на якій ростуть не тільки ці квіти, а й інші рослини, занесені до Червоної книги України. Заповідний масив уже приймає гостей з різних куточків України та з-за кордону. Побували там і наші журналісти, тож своїми враженнями діляться з вами.
Появу Закарпатської реліктової долини нарцисів пов'язують із льодовиковим періодом. Вчені вважають, через геологічні катаклізми з гір сповз величезний шмат землі разом із унікальними рослинами. Квіти затримались у долині на тисячоліття. Хоча відвідувачам більше до душі місцеві романтичні легенди. У заповіднику площею майже 157 гектарів росте понад пів тисячі видів рослин, 15 із яких занесені до Червоної книги. Понад 170 гектарів займають нарцисові поля. В кінці квітня, 28-29 квітня, почав цвісти нарцис і цвіте до сьогоднішнього дня. Практично на сьогоднішній день нарцис зацвів на 95, почти на 100%. Цвітуть нарциси лише два тижні, тож побачити їх у повній красі їдуть звідусіль. Цьогоріч долину відвідали уже кілька тисяч туристів. Вже зведені чисельні оглядові майданчики для спостереження за квітами. Окрім того, додають долині привабливості і велетенські корзини із нарцисами. За вихідні дні досить багато було людей у нас, ну, десь приблизно до 5 тисяч людей. Око милується, а серце болить, кажуть у заповіднику. З кожним роком площа долини меншає. Унікальна галявина почала заростати верболозом та чагарниками. Да, уменшається долина нарцисів, тому що раніше набагато більше було нарциса по площі на території нашого заповідного фонду. Однак один із найнебезпечніших ворогів для нарцисів – люди. Туристи у гонитві за гарним фото часто витоптують поле або ж зривають квіти, а це суворо заборонено. Щоб запобігти цьому, у заповіднику встановили дерев'яні огорожі. До слова, у березні на долині сталася масштабна пожежа. Однак ще тоді усіх туристів та журналістів запевнили, шкоди квітам вона не принесла. На тій ділянці нарцис не пострадав, навіть от як тут красивіше там стало по цвітінню нарциса. Туристи ж, яких ми зустріли у заповіднику, на 100% задоволені з Закарпаттям. Кажуть, у долині їм дуже подобається, а у наш край повернуться ще не один раз. Тут не може не подобатися. Дуже чудово. Дуже красиво, правда, поле не таке велике, як ми очікували, але красиво. Дуже враження, дуже гарні, дуже сподобалось. Сьогодні якраз співпало те, що і погода добра, і нарциси вже цвітуть. Тільки шкода, що я спостерігаю, що з кожним роком їх є менше. Дуже подобається і запах, і гостинні люди, і багато цікавого знали, все дуже класно. У долині нарцисів зараз квітуча. До цього унікального заповідника щороку приїжджають тисячі туристів. І всі як один кажуть, ми закохані у це місце. І звісно ж, як може не подобатися те, що майже 257 гектарів квітне нарцисами для тебе. Такими були новини сьогодні, а вже завтра у інформаційній програмі «Час» очікуйте наступне. Військово-патріотична гра, «Сокіл», «Джура», антистрес, релакс для студентів, музей-скарбниця, народне надбання. Такими були новини 12 травня. Дивіться нас на офіційному телеканалі YouTube та шукайте в соціальній мережі. Наш сайт mstudio.net.ua. Нехай прийдешні новини будуть тільки радісними. Усього доброго!